В одному приміщенні учні 9, 10 та 11 класів і багато дорослих разом з вчителями, а біля дошки гості, що є посланцями миру. І всі зібрались для того, щоб устами дітей сказати, вони проти війни. На дошці приблизний план есе, на його написання – 1,5 години. Коли ви почнете писати, там спочатку ви маєте написати свої дані, так? І зазначити вчителя. Обов'язково зазначайте вчителя, який надихнув вас на написання цього есе. Ініціатори проекту пропонують розкрити в есе свої спогади про день, коли дізнався про початок війни, коли зрозумів, що це нова реальність і що таке мир сьогодні. Серед дорослих ті, для кого війна – дуже особиста річ. Костянтин Мілютін есе не писав, хоча міг би багато чого сказати. До 2015 року я був мешканцем міста Донецьк, тому тема війни, війни на Донбасі для мене особлива, і вся моя родина, і я, і всі мої друзі, і все моє оточення, ми це пережили, ми з цим живемо, тому дійсно для мене це дуже болюча тема, і я хочу висловити подяку фонду Рената Ахметова за те, що вони зробили цей проєкт. Один день – один з багатьох проєктів музею «Голоси мирних», ініційованого благодійною організацією фонд Рената Ахметова. Серед тих, хто готовий допомогти зберегти спогади дітей про день, коли для них розпочалась війна, амбасадор фонду – журналіст Олег Панюта. Насправді, ми сьогодні вперше на відкритому уроці, і один день для, як акція для музею «Голоси мирних» фонду Рената Ахметова – це намагання ще раз для кожного зрозуміти, що війна – це біда для кожної людини в цій країні. Не може бути такого, що це мене не стосується, тому що мене там не було, або я туди не збираюся, не дай Боже. На жаль, це кожного стосується. І чим швидше ми це зрозуміємо, тим швидше в нашому житті настане мир. Гришинська школа – єдина в Донецькій області, учні якої взяли участь в проєкті «Один день». Долучились до нього також школярі з Луганської, Запорізької та Харківської областей. Мета проєкту – зберегти свідчення українців про день, коли для них почалася війна, щоби переосмислити важливість миру. Спочатку організаційний комітет відпрацює на відповідність конкурсам ЦСЕ, а потім буде експертна рада засідати, і вже журі вибере переможці. І переможці конкурсу отримують цінні призи від фонду, а їхні роботи будуть розміщені на сайті фонду «Голоси мирних». Найкращі роботи будуть розміщені на порталі музею «Голоси мирних». Переможці отримують ноутбуки, мобільні телефони, набори відеоблогера. Цінні подарунки передбачені і для їхніх вчителів. Фонд має на меті зібрати 1 мільйон історій від очевидців, 2 тисячі з яких вже є. Продовжуємо писати.